Всім привіт! Девайсом сьогоднішнього відео є медіаплеєр Transmart Vega S89 Elite. Версія з 2 ГБ оперативної пам'яті і 8 вбудованої. Нагадаю, ще є версія з 16 ГБ вбудованої пам'яті і Wi-Fi приймачем, який працює на частоті 5 ГГц. Чи вона особлива? По-перше, це те, що Transmart пообіцяв виведення на екран зображення розміром 4К. Також 4-ядерний процесор частотою 2 ГГц і 8-ядерний процесор графічний Mali 450. Переходимо до комплектації. Сама приставка. Інструкція користувача. Пульт без функції гіроскопа. HDMI кабель. Кабель microUSB і USB. AV-кабель для виводу зображення на телевізорах, в яких немає HDMI-кабеля, і блок живлення. Повернемося до самої приставки. Ось так вона виглядає. Із роз'ємів microUSB, він же ж OTG, слот для карт microSD об'ємом до 64 ГБ, оптичний аудіовихід, HDMI роз'єм, Ethernet кабель, гніздо живлення, AV-вихід для виводу зображення, 2 USB-порта і кнопка живлення. Корпус виготовлений з якісного матеріалу і виглядає теж відповідно. Підключаємо. Для того, щоб перевірити 4К розширення, потрібний телевізор, який це розширення підтримує. В даному випадку ми зможемо перевірити тільки 1920x1080. Розмір зображення справді Full HD, щільністю пікселів 240 dpi. В приставці установлений Android версії 4.4 KitKat. Інтерфейс зручно пропрацьований. Також є декілька програм для налаштування параметрів. В тому числі програма автооновлення програмного забезпечення. Це означає, що Transmart обіцяє випускати новіші версії прошивок. Не дивлячись на те, що приставка не має зовнішньої антени, Wi-Fi приймач дуже добре справляється зі своїм завданням, забезпечуючи швидкісний інтернет. Для демонстрації потужності перейдемо до результату тесту Antutu. На цьому в мене все. Замовити чи більш детальніше ознайомитися з характеристиками медіаплеєра ви зможете в нашому інтернет-магазині.